Вітаю в ефірі студії «Репортер». Я Віталій Хемій. Радий бачити в нашій студії першого заступника голови Одеської облдержадміністрації Борис Лошенков. Пане Борисе, добрий вечір. Добрий вечір. Говоримо сьогодні про важливі інфраструктурні проекти, взагалі про розбудову Одещини. Є жива інфраструктура, є живий регіон. Ну, по-перше, хотів би привітати всіх нас, що минулого тижня нарешті закінчився ремонт, повноцінний ремонт мосту через Хаджибійський лиман. Важлива подія, ну, не можемо згадати про неї, тому що чекали більше 10 років, так, пане Борисе? Да, і я вважаю, що це тільки предтеча майбутніх нових проєктів, які будуть реалізовані на території Одеської області. Ми вважаємо, що найближчим часом буде завершено будівництво моста до Чорноморська в Сухому лимані. Ми вважаємо, що також будуть розвинуті проєкти за найближчі роки відносно участі України в проєкті Чорноморської окружної автомагістралі. Жителі Одеської області, ті, які живуть за Дністром, знають, що інколи виникають ситуації при великих паводках і розливу Дністра, про те, що дорога на Поланку буває закрита, можна тільки на човні її пропливти. І ми знаємо, який стан мосту через Дністровський лиман в районі Затоки. Він вже знаходиться на межі своєї металічної довговічності, тому що вже усталість металу така, що його продовжують, але розуміють, що нагрузки на цей міст можуть призвести до того, що він може бути аварійно закритий. І тому виникає ситуація з певною такою транспортною автономією нашої Бессарабії, або Буджакській степі, як ми кажемо, або південної зони Одеської області. Тому в найближчими роками, можливо, буде цілий ряд проєктів, які будуть направлені на те, щоб можна було зрозуміти, де, в якому місці побудувати міст через Дністровський лиман, продовжити новою дорогою до Дунаю і побудувати новий міст через Дунай, про що йде мова і з боку наших сусідів, румунів. І ми знаємо, що за останні роки з'являлись мости в районі Сербії. І я пам'ятаю, за перших років української незалежності у нас в Одесі був таке гасло «Менше стін, більше мостів». І перше, чим буде більше мостів, тим буде краще для того, щоб інфраструктура, яка є притаманною нашому регіону, давала можливість економічного розвитку, політичної стабільної ситуації при достатньому економічному розвитку для нашого регіону. Ви сказали про міст через Чорноморськ, міст через Сухий лиман, його ще так називають. Теж такий довгобуд, ну, ми не порівняємо з мостом через Хаджибі, але все ж таки кілька років була пауза, зрушила все. Я десь чув такі тривожні новини, що навіть у 2021 році його можуть не завершити. Пане Борисе, завершить цей міст? Важливий. М-27 дорога називається. Да, я хочу сказати, що ви нагадали з самого початку нашої передачі і нашого діалогу про те, що відбулося відкриття Хаджибейського мосту після реконструкції. І треба сказати, що за цей час реально збільшилася була така зона погашення швидкості між Києвом і Одесою, і були такі пробки до десятків кілометрів, які не давали можливості на час свят в'їжджати в Одесу. Що стосується мосту через Сухий лиман, то він, скажімо, не такий стратегічно важливий для міграції. Проте, між, як є таке поняття «Велика Одеса», і ми бачимо, яка міграція вздовж моря, то цей міст довго очікуваний. І я думаю, що перебування тут високих представників «Укравтодору» дасть можливість концентрувати увагу на Одесі як важливому транзитному потенціалі України. Але вже в наш час треба звертати увагу і на те, щоб підняти на високий рівень транспортні, транзитні можливості нашого регіону. Ми бачимо, що будуються активно і шляхи, ну, можливо, не такі там важливі з точки зору там держави, але я не розумію, чому дорога там Р-33, яка з'єднує там 6 районів, ну, зараз районні укрупнені, але люди ще звикли до більш старого ділення адміністративно-територіального розподілу Одеської області, 6 районів, і до Вінниччини йде дорога, там, Роздільна, Сахарівка,
Ширяївський район, Подільський район, її теж ремонтують, вона теж важлива. Бачу, що ремонтується, йде ремонт дороги до кордону з Молдовою. Це така теж стратегічна ланка, Сарата-Арциста, Рутине, вже молдовський кордон. Так, да, це колишня дорога називалася Кишинів-Полтава. І вона знаходиться в такому багато років занедбаному стані, і навіть десь в соціальних сітках було написано, що це елемент стратегічної небезпеки України, тому що ті, хто їхали по цій дорозі, це були відважні люди. І на ділянці, яка проходить через територію Одеської області, голова Одеської обласної державної адміністрації Сергій Федорович Гриневецький звернувся до того, щоб була приділена увага і були знайдені можливості для того, щоб відновити її активний стан цієї дороги. Я думаю, що в цьому році це буде відбудеться. Ми говоримо дійсно про важливий такий транзитний потенціал Одещини, півдня України. Говоримо про автомобільні шляхи, це добре, їх розбудову. Водні шляхи, ну, є вода, море, ріки. Але я хотів би питання, от щойно в мене так виникло. Ми коли говоримо про південь і про різні там дороги, залізниця. Я пригадав, що від Одеси до Ізмаїла через Білгород-Дністровський лише одна колія залізнична йде. Я бачу, як наші європейські партнери розбудували в свій час залізницю, кілька колій, пасажирський рух, там, вантажний рух. Напевно, це питання не одного-двох років, але теж його потрібно ставити, і наші внуки, правнуки нам тільки подякують, якщо ми будемо розбудовувати і залізничний галузь також. Так, ми зараз там широко шагнемо з вами, якщо ще проговоримо і про залізницю. Я хочу сказати про те, що є такий вислів відомий, тому що міром руководять ідеї. І дійсно перед тим, як щось повинно матеріалізуватись, то виникають певні ідеї, і є і політичні сили, і фінансисти, які їх проводять в життя, доказують необхідність такого чи інакшого шляху розвитку. Близість з нами Румунії дає можливість взагалом планувати можливість вузькоколійки між Румунією і, скажімо, портом Чорноморським, де можливо було б в рамках Чорноморської окружної автомагістралі планів високої інтенсифікації перевозок в басейні Чорного моря, таким чином завести вузьку колію на територію України і прямим шляхом з'єднувати з Румунією, що прискорило б шлях проведення грузів із Румунії до України і в зворотньому порядку. Що стосується дороги на Ізмаїл, то зараз вивчається питання не тільки проведення дороги до Ізмаїлу, її реконструкції і можливості запуску інтерсіті, це вже зараз на порядку денному, але і можливість продовження шляху від Ізмаїлу до Рені. І також вивчається декілька напрямків, один із них прямо по берегу Дунаю. І це могла бути живописна така дорога, але ми зараз опираємося в те, що економічні можливості самостійно України реалізувати такі проекти, можна сказати, що вони будуть пролонговані у часі. Але якщо до цих ідей доєднаються не тільки країни Чорноморського басейну, але й загалом Європейського Союзу, то це цілком, можна сказати, практичні на нашому віку плани, які можуть втілюватися. А поки що на порядку денному стоїть Інтерсіті Одеса-Ізмаїл. Це важливо, це приємна інформація. Я людина, яка стежить за транспортним сполученням взагалі нашого регіону, це приємна новина. А втім, але ж тим не менш, ми живемо в такі часи, відверто економічно нестабільні. Тут весь світ так живе, останній рік живе в епоху пандемії. Знаю, що минулого тижня до Одеси завітав один з найбільш авторитетних нині людей, після там президента, прем'єра, головний санітарний лікар пан Ляшко. Відвідав кілька пунктів, де йде вакцинація. Взагалі, темпи вакцинації на Одещині, що столичний гість розказав, як взагалі обласна влада оцінює темпи вакцинації населення, лікарів в першу чергу. Я мушу сказати, що це питання складне відносно того, що по-перше, ми з вами розуміємо, що сама пандемія, яка зараз на наших очах розвивається. Ми мусимо сказати про те, що якщо брати характеристику класичну хвилі, то ще не закінчилась перша хвиля, тому що це все нагадує цунамі, яке має тільки надхвилля, яке вже має четвертий підйом.
І ви пам'ятаєте ці заходи, які спочатку були рекомендовані, жорсткі. Вважалося, що за цей час жорстких заходів буде створена вакцина, яка дасть можливість швидко вакцинувати. Але ніхто не розуміє реально, навіть у світі, який це об'єм. Якщо, скажімо, зараз у світі нараховується близько 7 мільярдів чоловік, то для того, щоб мати 70-відсотковий бар'єр для припинення хвилі цієї, для пандемії, то потрібно провакцинувати близько 5 мільярдів чоловік. І зараз вже є інформація про те, що і двох прищеплень недостатньо, потрібно третє. Ви уявляєте, який об'єм повинен відбуватися синтезу і виробництва вакцин, щоб в такому, з такими об'ємами, вже мільярдними цими потоками і транспортними, і пов'язані з забезпеченням відповідного температурного режиму. Це на наших очах народжується ціла велика індустрія. Тому що, наприклад, скажу вам, зовсім недалеко, в ці часи, скажімо, 40 років тому назад в Одесі існував інститут вірусології, в якому було синтезовано, і десь виробництво було рядом там, називався Одеський інститут бак-препаратів, вироблялося близько 60 видів вакцин. І ці вакцини не тільки в колишньому Радянському Союзі, а і експортувалися в різні країни світу, які тоді відносились до країн соціалістичної співдружності і третього світу. І цього було достатньо. Ви знаєте, які були зроблені великі кроки по забезпеченню населення від ураження чорною оспою, про зменшення кількості хворих на туберкульоз, інші інфекційні вірусні захворювання. Але зараз ми стикаємося з тим, що відповідних потужностей недостатньо. І ми бачимо, з якими великими потугами вдається з різних країн забезпечувати можливість, скажімо, нарощуваного темпу прищеплень в Україні. Ми знаємо, що вже і президент Володимир Олександрович Зеленський сказав про те, що темпи повинні бути близькими від 80 до 100 тисяч в день для того, щоб зуміти протистояти пандемії, тому що потужності, які у нас є медичні, при підйомах захворюваності не витримують. Це касається всіх областей України. В тому чи іншому випадку ви бачили, як воно все блукало по Україні. То Львів, то Одеса, то Дніпропетровськ, то Харків, то Суми. І єдиним засобом протидії є вакціонування. Але тут у нас є питання, пов'язані з тим, що свідомість наших людей, якщо спочатку було невіра в те, що є загалом коронавірусна інфекція, було сказано про те, що а ми нікого не бачимо, це все телевізор, це все віртуальний світ. Але потім, коли воно нахлинуло, зараз вже небагато людей, які б не могли б сказати про те, що нікого з їх рідних, оточення, близьких, знайомих, да, є і трагічні, на жаль, випадки, коли не стає людей із-за цієї хвороби, коли пізно звертаються, коли поліорганна недостатність розвивається при цьому захворюванні. Тому і лікарів у всьому світі, і лікарів в Україні, і політики, які прислухаються і повинні прислухатись до лікарів, розуміють, що ми повинні забезпечити безперебійну постійну роботу пунктів прищеплення. І мушу сказати, що ми в Одеській області на старті вакцинування мали таку велику інертність порівняно з іншими областями. Але зараз скажу вам, що в тих матеріалах, які надходять в режимі онлайн, ми зараз вийшли, скажімо, із хвоста до середини, а в деяких випадках і входимо в групу тих лідерів, які добиваються результатів. У нас було там, ну, вже, скажімо, до більше 3000 прищеплень на добу. Хоча я мушу сказати і про те, що останнім часом всі пункти щеплення кажуть про те, що виникає довіра і розуміння у населення про те, що іншого шляху протистояти цьому немає. Тому, коли люди розказують, скільки це реально коштує, коли потрібно не тільки під час захворювання, а й після тратити часу і засобів на те, щоб відновити свій функціональний стан і робочий, то краще знайти можливість виділити час, записатись через свого сімейного лікаря і отримати щеплення, чим потім
іспитувати судьбу. Да, у нас є проблема, у нас близько 3000 лікарів перехворіло в Одеській області, і, на жаль, є летальні випадки. Але я мушу сказати, що останнім часом я фіксую і особисто, і через систему відповідних доповідей про те, що зараз лікарі дають позитивний приклад і в місті Одесі, і в Одеській області. Ну, зокрема, хотів більш уточнююче питання поставити щодо наших районів. Ну, з Одеси більш-менш зрозуміло, це місто на долоні, все бачимо, сучасність, обладнання, бригади, а ось чим далі від Одеси, завжди так було, ну такі стереотипи, тим там більш проблемно, можливо, там менше інформації, менше довіри. Як взагалі там відбувається, ну, зокрема, десь там в районі там, Балти, Кодими, там, Любашівки або там тієї ширині, там Кілії, там порядок більш-менш в цьому? Ну, відносно. Я розумію, що там по-різному, розумію, що зовсім інші люди, зовсім інакше можливо, можуть там ставитися, відношення там різне, але все ж таки підготовка. Бачите, я скажу вам, за минулу добу у нас підтверджено випадків захворювання COVID 344. Загалом по Одеській області за рік 135 610. І вони розподілені, якщо брати населення Одеської області більше 2 мільйонів, 50 на 50. Це місто і область. Ви знаєте, що за цей час була створена система сімейної медицини, є вже лікарі, з якими заповнені декларації, відповідно, з їх клієнтами. Да. Ми можемо сказати, що є певний перебіг подій, пов'язаних з новою територіальною адміністративною реформою. І під час цього кількість районів зменшилась, а громад збільшилось. Ми знаємо, що у нас міст Одеська область налічує 91 громаду. І це найбільша кількість громад серед усіх областей України. І якщо сказати про організацію роботи, то ми її не тільки з новими районами організуємо, а і з громадами. З тим, щоб на них лягла певна така ноша по організації роботи, щоб на цьому етапі задача забезпечити популяризацію вакцинування населення, створити умови для того, щоб більша кількість людей, це і робота транспорту, робота лікувальних закладів. І мушу вам сказати про те, що я був здивований, я багато років пропрацював у столиці, в Києві, і, наприклад, в Балті я не був більше 20 років, і коли я побачив, яка Балтська районна лікарня, як вона виглядає і який рівень медичної допомоги надають в цій лікарні, то можу сказати, що це рівень великого міста. І організація роботи там визиває, так і в Подільську визиває, скажімо, таку впевненість в тому, що там ці задачі, які стоять на фоні пандемії, зовсім по плечу цим лікувальним закладам. Тобто населені пункти і міста, вони підтягуються за своїм обладнанням, це дуже важливо, і да, з точки зору медицини це також. І я можу сказати, що і велике будівництво, яке розпочато за ініціативи президента, воно має вимір свій не тільки в великих містах, але навпаки, воно вийшло на периферію. І ви побачите там, наприклад, за ці роки створені за останній рік нові приймальні відділення і в Любашівці, і в Арцизі, і в Балтії, і в Подільську, і в Ізмаїлі, і в Чорноморську. Ну і в місті Одеса, тут можна сказати, під час відвідування Одеси Віктором Кириловичем Ляшко увага його була звернута на те, що як роздільно йому сподобалось там таке ціле лікувальне містечко, в якому воно гарному стані знаходиться, і не тільки зовні, але й організація роботи. Ну і Одеса, він побував в відремонтованій, реставрованій лікарні, яку в Одесі називають «Єврейська больниця». Вона зараз, ті, хто, ви пам'ятаєте цю пісню, «Дом на цій вулиці є жовтий, і всі його больницею звуть. Я желаю вам, друзі, не бувати там ніколи. Пусть ваші враги туди йдуть». Так сьогодні можна сказати про те, що це зовсім інша лікарня. Вона повернута до тих ознак, коли це була краща лікарня міста. Вона зараз, можу сказати про те, що це вже певний буде еталон того, як повинна зараз організовуватись робота приймальних відділень. Що позитивно було оцінено і заступником міністра Віктором Кириловичем Ляшко. Пане Борисе, дякую за змістовну розмову. Ми сьогодні проговорили і інфраструктурні важливі проекти, і медичних проблем торкнулися. Бажаю всім нам здоров'я і все ж таки
трохи легше життя, трохи згодом. Розумію, ось такий темп взяти, такий серйозний. Успіхів вам, вашим колегам. З вами був Віталій Хемій. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». На все добре.